Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про два важливих кроки до порядку. Про порядок з дітьми і порядок на роботі. По-перше, давайте подумаємо про те, як нам навчити бути організованими наших дітей. Все, що ми почали робити до цього дня, дуже стане нам у пригоді для того, щоб, дивлячись на нас, наші діти навчились жити в порядку без перенапружень, без батогів і пряників. Думаю, що всі ми час від часу страждаємо від неорганізованості наших дітей, постійного безладу, який вони створюють, та від їхнього невміння виконувати домашню роботу правильно і швидко. Усуненням саме цих проблем ми зараз з вами і займемося. По-перше, давайте запам'ятаємо, діти створюють безлад, і це нормально. Є гарний жарт. Із трьох речей – здорові нерви, щасливі діти і прибраний дім – у мами одночасно може бути лише дві. І це правда. Я вважаю, що найправильніше для нас, мам, раз і назавжди погодитись з простою істиною. Діти створюють безлад, і це нормально. Будь ласка, прямо зараз скажіть ці слова вголос. Діти створюють безлад, і це нормально. Вам стало легше від цієї думки? Мені так. Розуміти це дуже важливо, тому що тоді ви зможете дозволити собі розслабитись і припинити дратуватися, дивлячись на черговий завал, влаштований дитиною там, де ви щойно прибрали. Вдумайтесь, адже ніхто не влаштовує істерики, спостерігаючи за тим, як взимку знову і знову падає сніг, завалюючи розчищені доріжки і залишені на вулиці автомобілі. Ось і ми не будемо. Ми краще подумаємо про те, як звести безлад до мінімуму і полегшити самим собі підтримання мінімального порядку, за яким вам буде комфортно. Тому ось вам моє перше завдання. Подумайте і запишіть. Які речі вам потрібно прибрати, сховати, ізолювати від дітей, щоб зменшити безлад? Які конкретно ділянки вашої квартири ви могли б організувати краще, щоб там стало легше підтримувати порядок? Що вам потрібно для цього зробити, купити, переставити? Подумайте над цими питаннями. Якщо мама організована, то і діти будуть її копіювати. Отак, діти рідко слухаються наших слів, але завжди – точно копіюють наші дії. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Тому, якщо у вас проблеми із самоорганізацією, плануванням і реалізацією планів, вам потрібно якомога швидше та найякісніше навчитись всьому цьому самим. Це потрібно не лише вам, це насамперед потрібно вашим дітям. Всі ми обожнюємо наших діток і готові життя за них віддати, хіба не так? Так віддаймо заради наших дітей в жертву дисципліні всі наші лінощі і неорганізованість, адже це набагато простіше, ніж пожертвувати життям, правда? Для того, щоб ви змогли просуватись уперед, подумайте і дайте відповідь на такі питання. Чому потрібно навчитися в першу чергу вам самій, щоб ваші діти, дивлячись на вас, теж були організованими? Які конкретні перші кроки ви зробите сьогодні і завтра, щоб стати прикладом організованості і порядку для своїх дітей? Отже, є дві найголовніші умови, які допоможуть вам добитися порядку з дітьми і навчити наших дітей бути організованими. Наш конструктивний і творчий підхід до безладу, який створюють діти, і наш особистий приклад життя в порядку. І перше, і друге повністю залежить від вас. Все це у ваших руках, а найголовніше – у ваших руках майбутнє ваших дітей, адже за вашим життєвим прикладом вони швидше за все і будуть організовувати чи руйнувати своє життя. Як на мене, то відповідальність надто велика, щоб і далі дозволяти собі лінуватися і пливти за течією. Дійте, дорогі матусі, у вас є геть усе для того, щоб жити в порядку і любові. А головне, ви і ваша сім'я цього заслуговуєте. Тому вперед до порядку крок за кроком. Наш ще один крок до порядку стосуватиметься роботи.
Я щиро сподіваюся, якщо ви мама і працюєте в офісі чи вдома, то роботу свою ви любите і виконуєте її з задоволенням. Сподіваюся також, що ваша робота приносить вам і можливість самореалізуватися, і хороший додатковий заробіток. Бо якщо ваша робота вас обтяжує, 300 років вам не потрібно, не приносить грошей і з'їдає при цьому весь ваш час, то ні про який життєвий порядок в контексті такої роботи не може бути і мови. Занадто багато негативу і проблем приносить така зайнятість, не даючи при цьому жодного позитиву. Про який порядок може бути мова в таких умовах? Тому, якщо ми вже говоримо про роботу, я щиро рекомендую вам в жодному разі не витрачати дорогоцінного часу вашого життя на нелюбиму, більш того, огидну роботу. Ви не дерево, ви завжди можете змінити своє місце роботи, якщо захочете. І тоді ви побачите, в якому дивовижному порядку складеться ваш пазл – діти, дім, чоловік і робота. Дуже складно впорядковувати те, чого ти не любиш. Тому поговоримо про порядок в контексті улюбленої роботи, яка, навіть будучи улюбленою і бажаною, може добряче псувати вам життя, повірте. Я сама мама двох малюків і працюю повний день. Тож на щуток знаю, як це встигати і дома, і з дітьми, і по роботі. Це непросто. Але для мене особисто в цьому закладене величезне задоволення і радість. Так, мені нелегко бути працюючою мамою двох дітей, але мені це по-справжньому подобається. Робота в мене улюблена, і в цьому, як і скрізь, є зворотній бік медалі. Я можу легко витратити на роботу всі 24 години на добу. Моя робота реально мене затягує, і мені постійно потрібно думати про те, як не дати їй звести до безладу всі інші важливі сфери мого життя. Словом, все описане може перетворити моє життя в один великий безладний вінегрет. Повірте, я знаю, про що говорю. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Отже, що ж допомагає мені, і вірю, допоможе і вам навести порядок у роботі, враховуючи, що ми з вами мами? Ось ці кілька простих принципів. По-перше, принцип 8-8-8. Проста прекрасна модель, яка допомагає підтримувати життєвий баланс. Уявімо, що наша доба розподілена на три частини. 8 годин нам потрібно на сон, 8 годин ми можемо з чистою совістю віддати роботі, і 8 годин ми повинні залишити для себе та своєї сім'ї. Все просто. Якщо ви не перевищуватиме ліміт 8-8-8, то встигатимете тримати в порядку і сім'ю, і роботу, і себе саму. Проблеми розпочинаються зазвичай тоді, коли ми починаємо несвідомо збільшувати чи зменшувати кількість годин для кожної з цих сфер. Щоб моя робота не з'їдала час для відпочинку та сім'ї, я просто підраховую свої робочі години. Це можна зробити навіть якщо ці години йдуть не підряд, а розкидані протягом мого дня. І коли робочі 8 годин на сьогодні вичерпані, я просто опускаю залізну завісу. Вимикаю комп'ютер, не відповідаю на дзвінки по роботі, не чіпаю робочі документи. Все, робота на сьогодні закінчилась. І я можу з чистою совістю гратися з дітьми, готувати їсти чи займатися іншими приємними домашніми справами, спілкуватися з чоловіком, валятися у ванні і навіть дивитися якесь дівчаче кіно. Подумайте і дайте відповідь, дорогі матусі. Скільки годин щодня ви витрачаєте на відпочинок, роботу, сім'ю? Чи вкладаєтесь ви у ліміт 8-8-8? Що конкретно вам потрібно зробити для того, щоб робота не розлазилась на все ваше інше життя? Далі нам необхідно максимально ефективно організувати робочий час. Ну добре, скажете ви. Виділила я на роботу 8 годин, але не встигла зробити все, що потрібно, і куди ці години взагалі поділись. Ось і доводиться сидіти ночами. Так, мої дорогі, безжалісна істина про робочий час полягає в тому, що далеко не всі 8 годин ми проводимо продуктивно, вирішуючи робочі питання. Багато часу витрачаємо на відволікаючі чинники, пожирачі часу і спроби організувати себе. Тому найпростіше і найправильніше
найправильніше рішення для кожної працюючої мами полягає не в збільшенні кількості робочих годин, а в збільшенні ефективності роботи протягом виділеного робочого часу. Інакше кажучи, вам потрібно навчитися витрачати робочий час конкретно на роботу, а не на щось інше. Мені в цьому допомагає ось що. Готовий план конкретних дій по роботі на сьогодні. Усунення пожирачів часу і постійний контроль за цим. Чи не прошмигне хтось чи щось назад у мою роботу. Відключений інтернет, окрім часу строго виділеного під конкретні завдання з ним пов'язані. Дорогі матусі, подумайте і дайте відповідь. Які пожирачі часу є у вашій роботі? Що вам потрібно зробити, щоб усунути всі свої пожирачі часу? І що вам потрібно зробити, щоб організувати свій час більш ефективно? Я щиро вірю, що ми, мами 21-го століття, можемо без проблем поєднувати сім'ю, роботу, служіння, і що сьогодні нам уже не потрібно вибирати між ними. Якщо ми будемо організованими і порядок стане нашим стилем життя, то зможемо радіти і сімейному життю, і успіхам в кар'єрі одночасно. А зараз давайте згадаємо, що ми встигли зрозуміти і почали вже застосовувати в нашому житті. Перше, ми погодились, що порядок – це процес, а не результат. І що порядок допомагає нам в досягненні наших головних життєвих цілей. Друге, ми почали з себе. Ми вирішили взяти життя в свої руки і зараз постійно стараємось діяти проактивно і організовувати передусім себе, свої думки, свій день, свої справи. Третє, ми пам'ятаємо про те, що головна мета нашої самоорганізації – це встигати любити щодня. Тому ми плануємо справи любові для близьких людей і виконуємо їх щодня. Четверте. Ми організовуємо домашній простір так, щоб нам легко було підтримувати порядок в контексті дітей. І, звичайно, подаємо позитивний приклад життя в порядку нашим малюкам. І п'яте. Ми не дозволяємо роботі вторгатися в інші важливі сфери нашого життя. Тому живемо за правилом 8-8-8 і максимально ефективно організовуємо наш робочий час. У вас обов'язково все вийде. Робіть крок за кроком, і порядок стане частиною вашого життя. Ви можете бути благословенням і для вашого чоловіка, і для дітей, і для людей. З Божою допомогою вам все вдасться. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мама без вихідних» Світлана Гончарова.